Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримку Асоціації міжнародних автоперевізників України. Перш ніж розпочати наш сьогоднішній випуск, я від усього серця вітаю всіх вірян з прийдешнім святом Великодня. Смачної вам Пасхи, Божої благодаті та всіляких гараздів. А наші рідні землі – мирного неба і справжнього процвітання. Ну, а поки мир в Україні ще не настав, доводиться за нього боротися, навіть незважаючи на свята. Кожен справжній патріот вносить свою лепту в нашу майбутню перемогу. От і вчора в Дніпропетровську українські воїни отримали черговий подарунок від міжнародних автоперевізників. Президент асоціації Леонід Костюченко особисто передав до однієї з військових частин автомобіль Nissan Patrol підвищеної прохідності. Його було відремонтовано коштом АСМАП, і тепер ця автівка працюватиме на передовій. Ось такий вигляд мав позашляховик 95-го року випуску буквально кілька тижнів тому, коли його було придбано на території Польщі. Ремонт, заміну двигуна і доукомплектування автомобіля здійснювали дніпропетровські майстри. Оперативність їхньої роботи говорить сама за себе. Півтора тижня і Nissan Patrol був готовим до того, щоб стати у стрій української військової техніки. Мені замовили командир частини, зателефонував і замовив собі іменно такий автомобіль. Сьогодні, ви бачите, є різні, красиві, модельні, але це той, який не знає ні гори, ні балки, ні болота, ні снігу, ні дождя. Здесь Дніпропетровський його довели, як говориться, до ума. Його зробили більш надіжним, усилили і підвеску, улучшили двигатель. І, як ви бачите, навіть покриття, краска – це спеціальна антиблікова краска, яка буде дійсно допомагати маскувати це средство. І просто добавлю, що сказав Леонід Михайлович, що дійсно дніпропетровські міжнародні перевозчики роблять дуже багато для допомоги нашим защитникам. Приймав подарунок представник 93-ї механізованої бригади Збройних сил України. Саме над тамтешніми військовими міжнародні перевізники Дніпропетровщини узяли негласне шефство, постійно ремонтуючи їхню техніку та поповнюючи запаси пального. Показово, що й нинішній подарунок вирушить на передову не з порожнім баком. Дніпропетровський осередок Українського транспортного союзу забезпечив автівку картками на заправку 500 літрів пального. Як мовиться, усе для фронту, усе для перемоги. В принципе, эта машина будет, как я говорил уже, для разведки выбора огневых позиций вот, и для управления огнем артиллерийских подразделений. То есть здесь мы ее немножко приборами своими специфическими мы ее доукомплектуем, и уже завтра, послезавтра она уже пойдет в зону АТО для выполнения своих функций. Зважаючи на великодні свята, освячення бойової машини не обмежилося традиційним ритуалом. Українські вояки уже завтра зможуть скуштувати святкову Пасху з не меншою любов'ю, спеченою тими, хто очікує повернення своїх рідних і близьких зі Східного фронту. В Україні триває регіональний марафон звітних зборів перевізників, учасників АСМАП нашої держави. Цього тижня свій форум провели одесити та миколаївці. Наша знімальна група побувала в українській перлині біля моря. Давайте подивимося, чим сьогодні живуть підприємці наших південних широт. Передусім зауважимо, як і в усіх інших регіонах нашої держави, тут не забувають про підтримку вітчизняних збройних сил. Регіональний совет прийняв рішення взяти під опіку ранених бойців, проходящих лічення в нашому воєнному госпіталі. Для цієї цілі нами було зібрано 60 200 гривень. Эта сумма была потрачена на приобретение 10 холодильников по просьбе администрации госпиталя. 21 500 гривен была израсходована на помощь тяжело раненым бойцам. Якщо ж говорити про нагальні проблеми, то уже традиційно чи не найболючішим питанням для одеських та миколаївських перевізників є робота в морських портах. Воно й не дивно, адже саме їм випадає найактивніше працювати з контейнерами, котрі прибувають з-за кордону через порти Одеси та Іллічівська. На жаль, упродовж останнього року і одні й інші морські ворота нашої держави відчиняються не надто широко. В 2013 году Одесский порт переработал 43 658 контейнеров. Год спустя, в 2014 году, только 30 414, снижение на 31%. В Велищевском порту за 2013 год было переработано 20 688 контейнеров, а в 2014 году 8 139. Падение на 60%, колоссальное падение. То, что мы потеряли транзит, это недопустимые вещи контейнеров в морских портах.
То, что там кто-то надеется, что он сейчас опустит планку наших портов, потом приватизирует за 3 копейки. Но все равно же потом поток надо вернуть. Это не так просто наработать поток, наработать лінію, потом вернуть. Найбільш прикро, що поступовий занепад українських портів відбувається на тлі неабиякого пожвавлення роботи у портах наших сусідів, передусім румунській Констанці та польському Гданську. Вітчизняна делегація ще торік побувала на Балтійському узбережжі і детально ознайомилася з роботою польського гіганта. Саме після такого знайомства експерти запропонували вітчизняним компетентним органам детальний план реформування українських портів. Базується він виключно на позитивному досвіді інших країн. Оборот осуществляется в электронном виде. У нас, слава богу, мы к этому подходим, но, по-моему, до конца еще не завершили единое окно. Документальное оформление вывоза контейнера оформляется до заезда транспортного средства в терминал. После оформления пропускается контейнеровоз 30-40 минут, и он выезжает уже с готовым оформленным контейнером. Альтернативных технологий не предусмотрено. Процент осмотра догляду контейнеров составляет 2% от всего объема. И только в 10% от этого объема находятся там какие-то нарушения. В 2007 году порт Гданск переработал 100 тысяч контейнеров. А уже в 2013 году переработал 12 250 000. То есть в 12 раз больше за 6 лет. Они строят новый терминал. Евросоюз выделил им на 2014-2020 год на развитие 20 миллиардов евро. Я им лично докладывал, как работают порты Лос-Анджелеса и Лонг-Бич в Америке. Дальше указал, что мой когда-то сотрудник теперь работает на контейнерном терминале в Ванкувере, в Канаде. То же самое, сделали полнейшую раскладку, где какие расходы, где какие досмотры, где какие... Ничего. Вот администрация морских портов – это просто какая-то яма, в которую все сливается, и оттуда нічого потім не випливає. Ще гірше, що навіть ухвалення якогось позитивного рішення ще не гарантує поліпшення умов роботи. Так було в далекому 2008 році, коли після страйку міжнародних перевізників уряд Юлії Тимошенко пішов їм на зустріч у багатьох питаннях. Зокрема, ухвалив постанову, котра мала врегулювати роботу у морських портах і серед іншого гарантувати використання технологічного транспорту. Мені вже 320-е постановлення, чесно кажучи, воно мені сніться. Ми на Кабміні аплодируємо. Оно не работает до сих пор. С 2008 года оно не работает. Потому что есть чиновники, есть министры. А самое главное, что вот она пока сюда спустится, уже скажем, я имею в виду до руководства порта, кто непосредственно тут сидит и зарабатывает. Очень сложно. Втім, навіть попри всі негаразди, перевізники південних регіонів нашої держави продовжують наполегливо працювати. І не втрачають надію, рано чи пізно і до українських морських портів навідуватимуться іноземні делегації, щоб повчитися злагодженій та оперативній роботі. Умови для цього на вітчизняних теренах є. Минуло суботу ми детально розповідали про виїзне засідання правління громадської ради при Державній фіскальній службі в Запоріжжі. Так от, цей форум виявився доволі резонансним. Передусім тому, що на ньому були присутні народні депутати України. Вочевидь, вже найближчим часом варто очікувати появи певних законодавчих змін. Хочеться вірити прийнятних для міжнародних автоперевізників. Проінвентаризую всі зареєстровані сьогодні в Верховній Раді закони, які є, і виділю серед них те законопроекти, які касаються теми нашого сьогоднішнього розговору, і, учитывая все те, що тут прозвучало, ми обов'язково активно повернемося до цієї теми. В комітеті готуються депутатами Кершом, Долженковим, мною, значить, при сопротивленні Государственной фіскальної служби готуються, ми вже один раз його на комітеті слушали законопроект о... чтобы долго название не говорить, упорядочение проверок, включая встречных проверок, это надо немедленно делать, отставив даже... Я думаю, что фискальная служба нам тоже будет благодарна за это, если этот законопроект, в конце концов, будет принят, им будет легче, то есть они уйдут от многих обвинений, которые сейчас звучат в их адрес. Взагалі ми чудово знаємо, що керівництво профільної асоціації намагається захищати інтереси перевізників, так би мовити, на усіх фронтах.
Працюючи з народними обранцями, тут не забувають і про діалог з чиновниками нашого профільного міністерства. Саме тому невеличкий анонс. Наступного вівторка, 14 квітня, члени Ради АСМАП України мають зустрітися з міністром інфраструктури Андрієм Пивоварським. Про її результати ми обов'язково поінформуємо. А поки що дивіться добірку свіжих транспортних новин від служби інформації «Укравтоконтиненту». На території Угорської області Бекеш зареєстровано випадки високопатогенного грипу птиці. У зв'язку з цим нині заборонено ввезення такої угорської продукції на територію України. При цьому ввезення з цієї держави інших вантажів підконтрольних Державній служби ветеринарної медицини дозволяється здійснювати відповідно до ветеринарних вимог щодо імпорту. Члени громадської організації «Українська асоціація перевізників» пікетували Міністерство інфраструктури нашої держави. Учасники акції протесту серед іншого вимагали звільнення начальника управління Укртрансінспекції у місті Києві Олександра Гринюка. За словами учасників пікету, чиновник нібито замішаний у корупції та хабарництві. В Україні запрацювали нові правила пожежної безпеки для підприємств і організацій автомобільного транспорту. Такі правила розповсюджуються на всіх суб'єктів господарювання, які утримують та експлуатують колісні транспортні засоби. Серед іншого, документ визначає вимоги до пожежної безпеки із врахуванням особливостей експлуатації автівок, систем протипожежного призначення, засобів пожежогасіння, а також виробничих приміщень. Детальніше на сайті АСМАП України. Змінимо тему. Більшість українських перевізників та далекобійників – професіонали з великої літери. Є навіть серед них і фахівці екстра-класу. Один з таких нині активно готується до міжнародного конкурсу далекобійників у Швеції. Наш давній знайомий, водій міжнародних Денис Тарендій, вміє практично все. Зокрема, і ви не повірите, гасити пожежу. Згаданий міжнародний конкурс у Швеції розпочнеться буквально за якихось 2 тижні, і наш учасник буде на ньому одним із 26 конкурсантів з держав Європи, Азії та Латинської Америки. Підготовка, що її нині завершує Денис Терендій, тривала кілька місяців. І тепер далекобійник навчився практично усім премудростям, котрі знадобляться йому не лише під час змагань у суворій північній країні. Підготовка проходить в полном объеме. У нас было и крепление груза, и первая медицинская помощь, то есть там оказание сердечно-легочной реанимации, ну такое, то, что пригодится в дороге, то, что надо знать любому водителю. Классификация огнетушителей, какие они бывают, как они тушат, к каким они там классам пожаров относятся, вот, какой оптимальный, то есть стоит выбрать там в машину, тут так же самое, чтобы он там был, знание и умение им пользоваться. В принципе, ничего сложного, но через это надо пройти, вот, чтобы были какие-то хотя бы, мало того, что там теоретичні поняття, ну і практика. Саме практичні заняття з гасіння пожежі провели цими днями з українським водієм-міжнародником експерти однієї зі столичних пожежних частин. Відповідна домовленість була досягнута між протипожежним навчальним центром та НКЦ АСМАП України. Дальнобійники будуть участвувати в міжнародному конкурсі, розказати, як проводиться гасіння пожежі в начальній стадії. Ну, виходить, у них ситуація така, що не при ДТП, але ми на базі нашого, те, що у нас є, як наші проходять змагання по пожежно-прикладному спорту, тому у нас якби, є такі види навчання. Це протвінь, наповнюється він водою, заливається туди паливно-мастильні матеріали, солярка з бензину підпалюється, воно і тут, і потім розгорається, і методом ламінарного гасіння згаситься пожежа. В начальній стадії. Найкраще вони знають, як боротися з пожаром, яку треба необхідно виконувати роботу водію, коли загорілась машина, як потушити водія, який вискочив з машини і може на ньому щось горіти, як це треба, як примінити кашму і який вогнегасник брати для різних случаїв тушіння пожару. Ну, а вони з радістю нам допомогли, ми їм дуже вдячні. Я думаю, на наших змаганнях міжнародних наші хлопці займуть призове місце. Ну, а українські пожежники готові й надалі проводити інструктаж та навчання для усіх бажаючих, зокрема й для того, щоб підготувати собі надійну та професійну зміну.
А на завершення цього випуску корисна інформація від одного з лідерів світового автопрому. Компанія Scania пропонує перевізникам ще одну новинку. Не сумніваюся, що нею мають зацікавитися українські аграрії та їхні партнери-перевізники. Розвиток транспортних рішень для аграрного сектору в Україні є пріоритетним напрямком для концерну Scania щодо нашої держави. Цього разу Scania запропонувала Україні зерновоза, створеного спільно з польською компанією Вельтон і призначеного для максимально ефективного перевезення зернових культур та інших сільськогосподарських вантажів. Основна перевага – це паливна економічність автопоїзду та велика максимальна вантажопідйомність автопоїзду. Технічна вантажопідйомність нового зерновозу Scania – 50 тонн. При загальному корисному об'ємі автопоїзда в 73 кубічних метри забезпечується у першу чергу колісною формулою 6х2. Унікальні інновації Scania – міжосьова відстань у 5100 мм та подвійна ошиновка підтримуючої підйомної осі. Для роботи у важких дорожніх умовах на зерновозі Scania пристосовано буквально все. Це проста і підсилена конструкція задньої підвіски, посилений стальний бампер з високим кліренсом і великим кутом переднього звісу в 21 градус, посилений щепний пристрій, який дозволяє буксирувати автопоїзд вагою до 90 тонн, надійний захист піддону двигуна, високий кліренс 2-300-літрових баків. Слід відзначити спеціалізований щепний пристрій з кутом відхилення по вертикалі плюс-мінус 30 градусів, який гарантований від пошкоджень при зламі автопоїзда, наприклад, при заїздах на вагові комплекси. Але головною запорукою надійності зерновоза є рама. І для нежорстких умов експлуатації стосовується рами з товщиною лонжерона 9,5 мм. Це є найтовстіша рама на сьогоднішній день на ринку. Відповідно, найпотужніша, найміцніша. Для такого потужного транспортного засобу застосовано 13-літровий двигун потужністю 400 кінських сил з крутним моментом 2100 Нм. Для пального низької якості застосовується спеціально адаптована паливна апаратура. Для України ми пропонуємо насос-просунку системи тип ПДЄ, яка дозволяє працювати з дизельним пальним з вмістом сірки до 1500 мг на кілограм. При цьому всьому конкуренти пропонують паливну апаратуру, яка працює згідно стандарту якості пального європейського ІН-590. При цьому всьому, скажімо так, максимальні сірки можливий лише 50 мг на кілограм. Також на автомобілі встановлений водосепаруючий фільтр з підігрівом та підігрівом фільтру тонкої очистки. Ще одна запорука надійності зернового заскання – коробка переміни передач. Перемикання передач здійснюється автоматизованою системою Scania OptiCruise, а при потребі – і ручним перемиканням. На причіпній техніці застосовані 11-тонні осі SAF. Безпеку руху гарантують барабанні гальмівні механізми з автоматичним регулюванням зазорів та електронна система EBS з електронним керуванням гальмівними силами. Вона дає можливість зменшити гальмівний шлях автопоїзда та продовжити строк роботи гальмівних систем. Подбали на Scania і про водія. В даному випадку ми маємо комфортну кабіну зі спальним місцем, кондиціонером і автономним обігрівачем. Ергономічне місце водія, яким, в принципі, славиться Scania. Кермо з регулюванням по куту, нахилу та по висоті. Сидіння водія на пневмопідвісці. До своєї техніки Scania також пропонує комплекс послуг, спрямованих на підвищення ефективності та контролю роботи автопоїзду. Перш за все, мова йде про інноваційну систему GPS-моніторингу за автопарком Scania FMS – Fleet Management System. Це є стандартне обладнання для всіх автомобілів Scania, які поставляються в Україну. Це лише демонстраційна модель, яка може бути модифікована під потреби замовника та доповнена будь-якими опціями. Ну а на цьому я буду з вами прощатися, але тільки до наступної суботи. Ось лише нагадаю адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.smapinform.com. Поштова ж адреса у нас така: Київ 04210, Обленська скринка 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове, бувайте здорові! Yeah.